Як раніше не буде, але буде по-новому. Це гасло 4 місяці тому обрала для себе дніпрянка Анастасія. Вона рятувалася від війни з донькою, натомість за кордоном стала другою матусою для ще 40 діточок. Як Анастасія, опинившись у Португалії, відкрила садочок для українських дітей-біженців? Та чи планує повертатися на батьківщину? Сюжет Дар'ї Пшеничної у циклі «До дня біженців серцем вдома». У тій кімнаті завжди весело та гамірно. Так і не скажеш, що усі ці дітки разом з батьками тікали від війни. Така ж історія і у дніпрянки Анастасії. Вже 3 місяці вона разом з 7-річною донечкою Алісою відірвані від дому. Україною ми рухалися 4 дні. Потім ми добралися до Польщі, переночували у одних друзів, потім ми знайшли тимчасовий притулок. Ми тиждень пробули в Польщі. В підвішеному стані, не розумію, що далі, чи треба нам влаштовувати дітей в польську школу, чи треба нам шукати роботу. І моя подруга, яка живе в Португалії, сказала, що приїжджайте сюди, і ми щось придумаємо. Так родина опинилася в Лісабоні. У себе їх прихистила португальська сім'я. Допомогла оформити документи та влаштувати доньку до школи. Ми отримали тимчасовий захист від держави. Ми отримали 3 номери, це як ІНН в Україні. Ми отримали такий самий податковий номер португальський, і я, і моя дитина. Так само ми отримали соціальний номер для соціальної підтримки, і ми отримали номер для медичної. І з ними ми можемо тут працювати, навчатися, жити протягом року. Склавши руки, Анастасія не сиділа жодного дня. Опинившись за кордоном, одразу почала думати, чим може допомогти Україні. Відповідь прийшла сама собою. Подруга, яка запросила мене сюди, з якою в нас садочок в Дніпрі, вона запропонувала відкрити садочок тут. Вона сказала, що ти мені потрібна, ми це зробимо. Ми з дівчатами відкрили садочок для діток, які вимушені були поїхати від війни, від пострілів, від сирен. Ми працюємо вже 3 місяці. Відтак у чужій країні Анастасія віднайшла шматочок рідного. Майже 500 діток щоденно нагадують їй про батьківщину. Саме сміх маленьких українців, їхні щирість та безтурботність дають сили рухатися далі. Все це було затіяно і замислено, і орієнтовано на мам, які приїхали в чужу країну, яким треба видихнути, яким треба шукати житло, яким треба оформлювати документи, яким треба шукати і працювати. І тому, щоб звільнити їм руки і голови, ми організували цей садочок, і нас все вийшло. Підіймає силу духу й оточення. Анастасія каже, португальці допомагають у всьому – від адаптації до роботи. Я щодня, я переповнена ввечері вдячністю взагалі всім тим людям, які нам допомагають, бо допомоги дуже багато. І я не можу взагалі до кінця усвідомити і повірити в те, що з одного боку нашої країни є настільки жахливі люди і взагалі настільки жахлива система, яка просто прагне знищити все українське. І з іншого боку люди просто відкрили свої двері, не пустили нас в свої домівки, не принесли нам все, що нам потрібно. Однак душа болить, а серце крається, коли згадує рідну домівку. І не тільки в Анастасії, але й у її донечки Аліси. Там я розумію усіх і можна з ними розмовляти. Там мене дуже-дуже, неймовірно сума дітей, яких я знаю, яких мене чекають, дружать зі мною. Я сумую з України. І моя дитина дуже сумує з України. Ми дуже хочемо повернутися додому. І ми плануємо це зробити. Однак, коли саме рушать додому, поки що достеменно не знають. Проте впевнені в одному. Куди б не змусила бігти війна, Україна в серці завжди. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».